Дорогі друзі, наш магазин «Мінітрактор.Укр» продовжує працювати в екстреному режимі, але по західних регіонах України – Луцька, Івано-Франковська, Хмельницька, Тернопільська, Львівська області. Якщо вам потрібні трактора чи навісне обладнання, ви уточніть, будь ласка, у менеджера по номеру гарячої лінії, що є в наявності. Відео, які ви будете бачити, могли бути записані раніше, але те, що є зараз по наявності, уточніть по телефону чи на сайті. Друзі, слава Україні! Так, друзі, по-перше, хочу одразу сказати, що в нас ціни не космічні. Зараз ми нічого не накидаємо, ми нічого ніде не завищуємо, і максимально вам можемо зробити дешево трактор з безкоштовною доставкою у цей скрутний час. Слава Україні! І хочу вам запропонувати самий безвідказний, самий надійний варіант вже оновленого шифінга 2022 року, який зарекомендував себе як трактор, який не доставляє ніяких питань, неудобств, який простий в експлуатації, який дешевий в експлуатації, який надійний. Цей от трактор по вазі рівний Донфенгу, рівний ДВ-244-му, Фотону, і тягне не гірше, ніж вони. А в ціні буде вам дешевший на 2-3 тисячі доларів за класичний трьохциліндровий трактор. Але цей трактор не уступає по своїх характеристиках, по своїх качествах. Він такого ж пуха потягне, таку ж фрезу потягне. Навіска так само півтони піднімає. Так само є передок, так само є окремий масляний насос. Це супернадійна коробка, от та, шифінговська, яка за свої кошти не має рівних собі. Просто немає рівних. Просто нема конкурентів в цьому тракторі. В оцій коробці 8 плюс 2 з пониженим повишним рядом, коротка система ремнів, роздільні гальма, 138-й мотор, де дійсно 24 конячки, SF138-2, передній радіатор, який вже нормально, як має бути, охолоджує цей двигун, підресорний передній міст з переднім приводом. Так, зараз відкриємо капот і покажемо вам трошки, що змінилось від попередніх моделей, попередніх років. То, по-перше, збільшений топливний бак, по-друге, ото передній радіатор з кулером, який вже нормально охолоджує двигун. Двохконтурна система охолодження. Так само є генератор, так само є електростартер, так само є нормальний кардан, який приводить передній міст. От такі от, друзі. То трактор, який вас не підведе, то трактор, який буде служити. От так виглядає ця система ремнів. Чотири короткі ремні, вони йдуть від двигуна до коробки і приводять трактор в движення. Ось. Друзі, якщо вам ви не знаєте, що вибрати, якщо вам потрібно багато працювати, якщо вам потрібна надійність, то шифінг – то саме ваш варіант. Ось, друзі, підписуйтесь на канал, дзвоніть по номеру телефона, ми з вам зробимо максимально низьку ціну, яка сьогодні взагалі можлива. Слава Україні!